ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 24 грудня, саме з цим днем пов'язані життя і творчість таких знаних представників України, як композитор Костянтин Данькевич, політик В'ячеслав Чорновіл та олімпійський чемпіон з фехтування Григорій Крис. Саме цього дня 1624 року гетьман Михайло Дорошенко уклав договір з Кримським султанатом. 1914 року відбулося перше в світі бомбування. Німецький літак скинув бомби на англійське місто Дувр. 1943-го від окупантів звільнено місто Брусилів. 1979 року Радянський Союз розпочав окупацію Афганістану. 1991-го Білорусія визнала незалежність України. У державному календарі день працівників архівних закладів, а до Нового року рівно тиждень. Головна подія вчорашнього дня. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин таки добився в Києві того, що вчителі і медики Житомира сповна отримають належну їм зарплату. Про це він повідомив учора у нашому вечірньому прямому ефірі. Цитуємо з перших вуст. Мені необхідно було зробити все, щоб, слово не дуже хороше, але вибити максимум грошей з Міністерства фінансів, з Кабінету міністрів, отримати все-таки ті гроші, які має отримати міст по цій субвенції, а не тратити на заробітну плату гроші міського бюджету. Тому що у нас, ми, во-первых, не знаємо, по якому бюджету ми будемо жити в наступному році, буде ли у нас якийсь ресурс в бюджеті розвитку, і тому там лишніх 10, 20, 30 мільйонів – це велика сума для бюджету міста Житомира. На прошлой неделе несколько раз действительно был и в Кабмине, и в Министерстве финансов, в других министерствах. И вот на сегодняшний момент, сегодня могу сказать, в прошлую среду Кабинет министров выделил дополнительную субвенцию на область. И сегодня только это была субвенция подписана в Кабинете министров. Завтра, я надеюсь, пройдет заседание областной комиссии депутатской и будет распоряжение губернатора по перераспределению этой субвенции. И я надеюсь, что город Житомир получит на заработные платы не меньше 20 миллионов гривен. Это снова Геннадий Зубко нам допоміг? В том числе Геннадий Григорьевич. Ну, понимаете, если бы мы выплатили, мы сейчас закрыли ноябрьскую зарплату медицинским работникам, это было на сессии, которая прошла на прошлой неделе, мы закрыли ноябрьскую зарплату, но на декабрьскую зарплату, я надеюсь, деньги завтра будут решены. И мы получим деньги на декабрьскую зарплату и для педагогов, и для наших медицинских работников. Хоча до Нового року залишилося рівно тиждень, втім подарунки вже отримало чимало малечі. Особливе свято з подарунками для дітей учасників АТО організували і в одній із страхових компаній обласного центру. Діти мали змогу замовити бажаний подарунок у самого Діда Мороза. Ольга Степоренко з подробицями. Заявки приймалися як в офісі компанії, так і через соціальні мережі. Діти малювали малюнки та писали побажання Діду Морозу. Ці побажання головному новорічному герою передали волонтери та представники колективу однієї зі страхових фірм в місті Житомирі. Дітки писали листи, і згідно листів ми всі побажання врахували. Хто що, хто футбольний м'яч, хто термос, хто мішку. Ну, тобто все згідно листам. Дійсно, ми не хотіли, щоб це було шаблонно, а саме було те, що дітки мріяли про те, що вони хотіли отримати. 27 дітей з родин, батьки яких є учасниками АТО, прийшли до компанії, аби з рук самого Діда Мороза отримати бажаний подарунок. А це врачку передаси. Запропонували намалювати малюнок, побажання нашим солдатам. У мене старша дочка намалювала і передала ось в цю компанію через волонтерів. Чоловік Оксани загинув на сході. Жінка лишилася виховувати сама двох дітей. Від горя важко оговтатися, але життя триває, і такі світлі моменти для діток дуже важливі. Адже дарують оптимізм та підтримку, говорить пані Оксана. Хочу привітати всіх з святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб
все було в людей добре, війна закінчилась, настав мир, ну і здоров'я, звісно. Цього всього. Побажаю, щоб всі наші захисники вернулися і не було сліз. Все. Дякую. Ми пишаємося, що ви маєте таких захисників, що ми маємо таку сильну, могутню націю. Тому з наступаючими новорічними святами всіх благ. Пакунки із замовленими подарунками викликали багато емоцій у малечі. Представники страхової компанії кажуть, що готові і далі організовувати такі соціальні проекти для родин військовослужбовців. І про інші вагомі події у житті України і світу коротко. Президент України Петро Порошенко відвідав з робочим візитом Ізраїль, а також заветував закон про роздержавлення друкованих ЗМІ. Верховна Рада України призначила повторні вибори мера Кривого Рогу на 27 березня. Вчора у Львові правоохоронці перевіряли телефонний дзвінок про те, що заміновано центральний залізничний вокзал. А наш телепроект «Вільний мікрофон» продовжує транслювати новорічно-різдвяні звернення земляків. Вітає добре знаний Житомиру Михайло Пухтаєвич, який донедавна був депутатом міської ради і тривалий час працював у зоні АТО на Луганщині. Шановні друзі, озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що 2015 рік був прожитий недарма. Він був насичений подіями, напруженою ратною і хліборобською працею, глибоким змістом та роздумами. Він подарував врешті надзвичайно корисний життєвий досвід. Незважаючи на численні виклики, народ України більш ніж будь-коли наблизився до здійснення своєї найзаповітнішої мрії – стати справді вільною і незалежною європейською державою. І вірю, що всі ми заслуговуємо на кращу долю. І в 2016 році нам обов'язково пощастить. Щонайперше здолати підступного ворога, очиститися від хабарників та корупціонерів, забезпечити мир та процвітання кожної родини. Українці завжди славилися звитяжним трудом, громадською злагодою і щирістю прагнень. Цей невичерпаний потенціал допоможе всім нам творити прийдешнє рідної країни. Щасливе, гарне і заможне. Творити своєю волею, власним розумом і руками. Тож нехай благословенною буде життєва дорога, прихильною доля, твердою надія і незламною воля. З Новим роком та Різдвом Христовим! І ще про вагомі події на Житомирщині коротко. Сьогодні у нашому телецентрі концерт колоритного українського співака-патріота Сергія Файфури. А новорічні ранки та концерти у нашому телецентрі пройдуть у п'ятницю та неділю. З Новим роком кожну українську родину, миру і достатку у вашій оселі. Бажаю кожній родині достатку і мирного неба над головою. Цікавих і лише приємних подій в новому році. Кохайте і будьте коханими. Хай збудуться ваші найзаповітніші мрії і надії найкраще. Як режисер, бажаю написати цікавий сценарій свого життя. Бажаю усім людяності і цінувати життя, бо то найголовніше. Позитиву, щастя, добробуту, миру, з любов'ю. Бажаю щастя, радості і миру. Віри, надії, любові. Міцного здоров'я, а також родинного щастя. Натхнення і творчої наснаги. Нехай у новому році всі ваші мрії обов'язково збудуться. Добра, тепла і затишку вашим родинам. Творчої фантазії, вдачі і великого-великого казкового кохання. З Новим роком! У народі сьогодні вшановують пам'ять преподобного Данила Стопника. У наших пращурів була традиція запалювати лампадку, нібито додаючи в пітьму доброго світла і прохаючи сонце зійти на землю, запалити і відігнати нечисті сили.
Погоду 24 грудня також прогнозували за допомогою сонячних променів. Якщо вони спрямовані вгору, то чекай холодів, а якщо стелилися вниз, готуйся до хурделиці. Бажаючи вам хорошої зими, сонця в душі, гарної погоди в домі, завершую цитатою цього тижня. Хто нікчемну душу має, то така у нього й мова – Леся Українка. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.